Зеленський поїхав, щоб виступити у штаб-квартирі НАТО та зробити екстрену заяву щодо плану перемоги, який викликав в Україні дуже бурхливе обговорення після презентації. Тож наш президент зустрівся із керівниками Альянсу, щоб дізнатися, які з пунктів таки можуть бути затверджені партнерами. Саме під час важливих обговорень сталося непередбачуване. Деталі за мить, ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Президент України Володимир Зеленський прилетів із візитом до Брюсселю. Він виступив на засіданні Європейської ради та представив план перемоги України. Я представив план перемоги. Наш інструмент – примусу РФ до миру. Всі лідери Європи чують, як треба посилити наші позиції. Нам треба завершити цю війну справедливо, зазначив він, звернувшись до учасників саміту із закликом допомогти реалізувати його. Якщо ми почнемо зараз і будемо слідувати плану перемоги, ми зможемо закінчити цю війну не пізніше наступного року, наголосив Зеленський. І за словами українського лідера, метою плану є зміцнення не лише України, а й усієї євроатлантичної спільноти. Володимир Зеленський акцентував, що Україна готова покласти план перемоги на стіл європейським лідерам і розраховує на їхню підтримку. Цитую, Україна готова до справжньої дипломатії, але для цього ми маємо бути сильними. Силоміць нав'язані перемир'я замість справедливого миру ніколи не забезпечували безпеку. Ніхто не щасливий, коли повертається війна, підсумував він. Також повідомляється про кілька зустрічей, зокрема, з генеральним секретарем Альянсу Марком Рюте та головами політичних груп у Європарламент. Володимир Зеленський відвідав штаб-квартиру НАТО під час зустрічі міністрів оборони країн Альянсу. Генеральний секретар НАТО Марк Рюте вітатиме президента України Зеленського в штаб-квартирі НАТО у ході зустрічі міністрів оборони НАТО, повідомила речниця Альянсу і додала, що у двох лідерів запланована спільна прес-конференція. Ми зауважимо, що сама Рада Україна-НАТО відбулася на рівні міністрів, а міністри оборони НАТО зустрілися з українським колегою Рустемом Умєровим, обговорили план перемоги Зеленського, який передбачає запрошення України до НАТО ще до закінчення війни. Учасники на Раді розібрали ситуацію на полі бою в Україні та нагальні потреби бійців ЗСУ. Також підняли питання підготовки українських військових та спрямування Україні 40 мільярдів євро у якості військової допомоги. Паралельно генеральний секретар НАТО Марк Рюте прокоментував перший пункт плану перемоги України, який передбачає запрошення до членства в Альянсі. Зокрема, на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Швеції Ульфом Крістерсоном у Брюсселі в нього запитали, чи погоджується він із першим пунктом плану перемоги України щодо необхідності запрошення цієї країни до членства в Альянсі і чи ведеться відповідна робота з союзниками. Рюте нагадав, що відвідав Київ два тижні тому і також розмовляв із президентом України Володимиром Зеленським минулого тижня. Цитую, я дуже добре обізнаний з усіма елементами плану перемоги. Як ви також знаєте, НАТО у Вашингтоні вирішило зробити шлях до членства в НАТО для України незворотнім. Про це чітко було заявлено, і ми перебуваємо у тісному контакті із союзниками, із Україною, щоб з'ясувати, як ми можемо зробити наступні кроки успішними. Ну і плідним чином, наголосив Рюте, при цьому генеральний секретар Альянсу відзначив, що не може надати усі внутрішні деталі перемовини, як сказав Рюте, стосовно плану перемоги України йдуть значні обговорення і використовуються усі можливості для ухвалення подальшого покрокового рішення. Водночас він сказав, що відбувається багато подій в питанні зближення України з Альянсом. Усе це фактично закладає місце до членства в НАТО в майбутньому. Але план перемоги не лише про запрошення щодо набуття членства в НАТО. План перемоги має багато елементів. І як це сьогодні, президент Зеленський пояснив своєму парламенту, сказав Рюте. Генсек Альянсу додав, що завжди такі плани є частиною перемовин, які і надалі тривають. Також він сказав, що з Україною ведеться робота, щоб краще зрозуміти, чого прагнуть українці, як це може допомогти припинити війну. Цитую. І зрештою, найголовніше, що маємо здобути для України, щоб вона була в найбільш вигідній позиції, коли уряд України вирішить, що хоче розпочати переговори про припинення війни. Українці мають бути в дуже сильній позиції, коли настане цей момент, каже Рюте. Тим часом президент США Джо Байден напередодні поговорив із президентом України Володимиром Зеленським і оголосив про спрямування нового пакету допомоги на 425 мільйонів доларів. Як сказано на сайті
Білого Дому Байден розповів Зеленському про свої зусилля щодо збільшення обсягів допомоги Україні до кінця свого терміну на посаді. У найближчі місяці в Україну надійдуть сотні перехоплювачів для протиповітряної оборони, десятки тактичних систем ППО, додаткові артилерійські системи, значна кількість боєприпасів, сотні бронетранспортерів і бойових машин, піхоти, а також тисячі додаткових броньованих авто. Зеленський поінформував президента Байдена про свій план досягнення перемоги над РФ, і обидва лідери доручили своїм командам провести подальші консультації щодо наступних кроків. Так, додається у повідомленні Білого Дому. Президент Байден дав мені слово, що в найближчий час пакети будуть реалізовані. Ми говорили про далекобійну зброю, говорили про Рамштайн, засідання за кілька тижнів. Також говорили про те, як наші команди працюватимуть за пунктами плану перемоги, те, що має нам допомогти і на фронті цими тижнями. І дуже очікуємо підтримку заради наших східних напрямків. План перемоги – це і про дипломатію, про мир завдяки силі, який має привести нас до справді результативного саміту миру. Тим часом, як повідомляє видання Deutsche Welle, до Європи має прибути президент США Джо Байден на зустріч у Берліні з канцлером ФРН Олафом Шольцем, президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером, щоб обговорити подальшу підтримку України. Також у Білому домі підтвердили, що у листопаді відбудеться зустріч лідерів країн у форматі Рамштайн, яку відклали через ураган Мілтон у США. Водночас речник Держдепу США Меттью Міллер заявив, що Вашингтон обговорює з Києвом план перемоги, представлений президентом Зеленським. Крім того, влада США займається іншими заходами в контексті американської допомоги. Американський чиновник під час брифінгу не став уточнювати журналістам свою минулу заяву про продуктивні кроки, як Білий Дім вбачає у даному плані. Як відомо, Зеленський ознайомив президента США Джо Байдена з цим документом під час візиту до Штатів у вересні. Цитую: «Я не збираюся вдаватися в різні деталі, окрім того, що скажу, що ми продовжимо співпрацювати з урядом України щодо цього плану», значив представник зовнішньополітичного відомства США. І за його словами, очільники держав у телефонній бесіді, очевидно, торкалися питання плану перемоги України у війні з РФ. «Я впевнена, що це буде одна із тем розмови, і ми продовжуємо співпрацювати з ними щодо інших заходів, які, на нашу думку, не входять до плану, і які, на нашу думку, допоможуть Україні перемогти на полі бою та забезпечити справедливий і міцний мир», додав речник. У свою чергу, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимошко вважає, що план перемоги України вплине на весь світ та міжнародні організації. Цей план української перемоги вплине у перспективі на багато політичних кар'єр, на взаємодію на міжнародній арені, зазначив він. І на думку Тимошка, якщо цей документ прописаний на основі статутів ООН, то він безпосередньо вплине в майбутньому або на збереження цієї організації, або на створення пропозиції альтернативного міжнародного міждержавного об'єднання. Це дуже серйозна річ. Я б хотів, щоб з моменту оголошення його в українському парламенті, тим паче в присутності всього керівного складу, а ми бачимо, що там були і весь командний склад, і силових структур, збройних сил, і політиків, то потрібно з того ж моменту, як його озвучили, його втілювати. Ось і все, це важливо, наголосив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Тим часом кандидат в майбутні канцлери Німеччини вважає, що з Путіним не варто вести дипломатичні переговори. Він звинуватив Шольца в нерішучості і запропонував йому поставити РФ перед вибором. Або вона зупиняє атаки на Україну, або Києву передадуть Таурус. Політик наголосив, що постійно потрібно діяти. Якщо кремлівський очільник впродовж 24 годин не припинить бомбардувати мирне населення в Україні, тоді Німеччина має надіслати ракети Таурус, щоб знищити шляхи постачання, які цей режим використовує, щоб нашкодити цивільним. Також Март закликав не боятися ядерних погроз Путіна, оскільки страх, за його словами, це матір будь-якої жорстокості. Ну, а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Побачимось. Слава Україні!